Сумчани продовжують допомагати нашим захисникам. Жіноче об'єднання «Мережево» за підтримки молодіжного центру «Романтика» і центру культури і дозвілля міськради організували благодійне фітнес-тренування на підтримку ЗСУ. Деталі у сюжеті. Жіноче об'єднання «Мережево» майже щотижня проводить благодійні заходи для підтримки українських захисників. Цього разу вирішили поєднати приємне з корисним. Всі бажаючі сумчанки мали нагоду відвідати фітнес-тренування і цим самим фінансово підтримати бійців. А на початку заходу учасниць чекав сюрприз від вихованців секції художньої гімнастики та спортивної акробатики «ДЮСШ номер 2». Це майже таке мікс спортивне свято. Тут буде і концерт, і тренування буде, і взагалі, ну, такий цікавий захід. Він незвичний, і ми поєднали декілька таких в одному заході декілька таких от мероприємств. Одна з дівчат виграла місячний абонемент на тренування. Дякуємо жіночому об'єднанню «Мережево» за таке благодійне тренування, за те, що допомагаєте хлопцям, збираєте кошти. Разом до перемоги! Усі кошти від заходу, а саме 7400 гривень, підуть військовим з Сумщини, які воюють на Бахмутському напрямку. У них дуже багато потреб і не вистачає навіть власних грошей інколи на те, щоб відремонтувати техніку чи закупити певне обладнання, яке їм потрібне. Тому намагаємось допомагати як можемо. Це вже не вперше. В цей раз вирішили таким чином. За словами організаторів, частина людей, які записалися на тренування, не змогли прийти через постійні повітряні тривоги в місті. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».